У день храмового свята Благовіщення Пресвятої Діви Марії у Надвірній на стадіоні «Нафтовик» відбувся фінал Кубка району з футболу, присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні. Турнір став уже традиційним. У змаганнях взяли участь 21 команда з Надвірнянщини. До фіналу вийшли «Укроп» місто Надвірна та «Лістер» Лісна Тарновиця. 21 село приймало участь у чемпіонаті. Цей Кубок Небесної Сотні третій рік підряд він розігрується. Коли сталися події на Києві, ми не могли не присвятити цю річницю. Ми в честь загибелі, бо ми мусимо підтримувати такі дії наших молодих хлопців, які загинули за наших дітей на Майдані, за наших внуків, за нас. І традиційно ми цей кубок проводимо. Перший фінал кубка проходив у селі Кам'яне, другий – це був переможець села Саджівка, другий фінал проходив у Делятині. Переможець був Ланчин. Тепер третій цей фінал. Ми сьогодні ждемо хорошої гри, бо дві команди достойні того. Фінальний матч для двох команд видався непростим в основний час, як «Кров», так і «Лістер» зуміли відправити у ворота по одному м'ячу. Інтрига матчу тривала до додаткового часу. Там пофортунило надвірнянським укропівцям, які з рахунком 3-1 переграли ліснотарновецький «Лістер». Нагороджували футболістів грамотами, м'ячами та кубком представники місцевої влади та голова районної федерації футболу. Всіх насамперед привітати свято Благовіщення Господнє. Також хочу привітати спортивне свято, яке черговий раз прийшло в Надвірну. Привітати команду переможців, привітати команду, яка боролася також. Побажати всім вам міцного здоров'я, успіхів і перемог дальнішого. Сьогодні це стало хорошою традицією проводити такі турніри і вшановувати наші історичні дати, зокрема сьогоднішній турнір, фінал сьогоднішнього турніру присвячений пам'яті наших героїв Небесної Сотні. Тому хочу привітати сьогодні переможців, хочу привітати сьогодні фіналістів, всіх учасників. Думаю, що такі турніри з футболу, з найвидовищнішого виду спорту, будуть проводити традиційно. Ну і звичайно, що та боротьба, яка була сьогодні на футбольному полі, ті емоції, які вирвали, вони достойні фіналу. Для надвірнянських укропівців виграний турнір – чимала гордість та шана пам'яті героїв Небесної Сотні, які боролись за достойне життя та справедливість у нашій державі.